Пожежна безпека в метро. Надзвичайники перевірили дніпровський метрополітен. Позапланова інспекція пройшла 22 січня на станції «Вокзальна». Ревізори оглянули вогнегасники, пожежні шафи та евакуаційні шляхи. Усе виявилося у справному стані. Автоматична сигналізація та гучномовний зв'язок працюють. На кожній станції є плани евакуації та пожежогасіння, а також інструкції про дії працівників у випадку пожежі. На підставі доручення прем'єр-міністра України та протокольного рішення засідання Кабінету міністрів України здійснюються позапланові заходи за додержанням та виконанням вимог у сфері пожежної та техногенної безпеки на об'єктах з масовим перебуванням людей, таких як школи, дитячі садочки, лікувальні заклади, торгівельні центри і об'єкти транспортної інфраструктури.